многих уже знайомые. Справляла осень от росины, им жила осень, а ты не бойся, любы сыне, зимы не бойся. Стоят дреготки и осины, трапечутся листья, справляя осень от росины, и ветер свиша. Попросить осень у небесов за беспогоды, попросить осень у небесов за беспогоды. Попросить осень у небесов за беспогоды, листок обросенный с березы надолу падал, и клин журливый журавлины летел в рай. А ты не бойся, любы сыне, любови широй. Гуляла осень от росины, чакай морозов, ты уже дорослый, любы сыне, еще не поздно, не поздно выправить помылки, и ты не бойся, красить осени дарует, доли просят. У чоловічим грішним льосе завжди буває, справляє осень от росини, а ми чекаем, що нам отпустятся колося життєвою мерой, коли в душу приходить осень, радує вера. Ще нікому не вдалося злететь у вирай, коли в життя приходить осень, радує вера. В слово, прозрыстое слово поэтов, где Божия правда гремить от гармонии сусветов, где в отблеске сенсов плывут от далеких сузорьев, где слово звенить, як струна, где слово щемить и смылить, и болеть, ніби нервы подпаянным в сердце, где слово, як провод под током у верши. Вслухайся в слово. Один у поля не воин, коли это поле чужое. Стану в поле один я, коли это поле родима. Сюды я ступил по следу батьки своего и деда, и зубы стявши до болю, сахою ворочал поле. Мне сердце надея грела, мне солнце былося у нёю,
просил я доли, у доли для песни слов на тяжкім народным полі не жито життё зышло, а поле на частки кроять, дратують чужинці знов. Дык станьте ж могутной зброей, ненависть моя и любовь. Один у поле не воин, коли это поле чужое. Стану в поле один я, коли это поле родина. Назвать эту книжку. Хотя можно было назвать и по-іншому, але ось чомусь от три твори. Тараканы — это роман, який писался 26 годов. Жезл железный, такая невеличкая повесть. И Юла. Юла — это такая подназва, такая историчная поэма на сучасную тему. Коли в двух-трох словах, это про будаўніцтва трох Софийских соборов на усходних славянских землях. Один у Киеве, потом у Новгороде и третий у нас в Полоцку. И это не просто такая историчная, але там, скажем так, без привнёску того свайго сучаснага, навряд ці, мне думаецца, гэта Юла крутилася б так, як она павінна круціцца. Яна у дзіўна было напісанне, яна пачала пісацца ў час апошняга сонечнага зацямнення ў 1099 годзе і была скончана праз 9 дзён на яблычны спас. Ось, она просто як вылілася з мяне эта Юла, і в тым жа 99 годзе я запісаў, я тады працаваў на радыё літаратурнай рэдакцыі, яна гучала у прамым эфіры моим авторским выкананнем. Як мне думается, что, ну, як не як автор, может, ну, навряд ли, уже после 50 годов, навряд ли, поэт, когда он начинается, поэзия у человеку, после 50 уже навряд ли, он может написать нечто такое новое, якое я писал 30-40 годов. Потому что взрослый все-таки, в свой час Пушкин сказал, не так суровой прозе клонит. Тому, напевно, тому і почали з'являться книжки більш прозаїчні, більш такі які об'ємні. Ось. Я б хотів зачитати, може, невеликий уривок з цієї Юли. І мне, ну я так своє авторське міркування не виказав, ну на мою думку, це лепше, що я змог зробити у поезії. Там вельми і тлумачення вельми шмат, ну мне так от я їх зараз ще раз перечитую і сам собі здивляюсь. Треба ж в 99-му році треба було так, які такі тексти вирвалися з мене. Не вельми ціниш, але людям подобається. Ой, мені той вірш подобається, той вірш подобається. А ти, може, ціниш який інший вірш свій, а люди його не розуміють, а люди його не приймають, а люди його не сприймають, і він їх волі роздражняє. Тут, напевно, і сам автор не зможе відказати на це питання, тому що ну, все зв'язано з таємницею творчості. Мало того, что, Есенин сказал, большое видится на расстоянии, так і ще й то, що ти, як чоловік, як автор, ти не тобі от гэта ближей, тому що ти туди не, тобі думається, ти туди душу вклав. У той час, наприклад, жінка там твоя третього там, чи четвертого сина народжала, а ти був без грошей, і ти це все тебе вилилося, тебе ці обставини затиснули, і ти цей твор, який в цей момент писався, ти його ціниш. А іншим, він здається, ну так собі, ось нічого такого там нема. Тому що той твор, ті інший твор для автора зв'язаний з якими внутрішніми переживаннями. Наприклад, є у мене реч така, 13 дзьонник Антона Кудлатова. Хтось її сприймає, хтось її хвалить, хтось не вельми. Але я до цього часу впевнений, що коли помру, то мені хоч тим твором можна буде оправдатися перед Всевишнім. Вот не ведаю чому, тому що я веду, що цей твор мені врятував.
скажем так, он был некий паграничный места был, я был на некой такой межи, и дякуючи этому тексту, тому твору, я виповз до себе, до нормального, скажем так. Да, ну, він мені врятував. І от некоторые знайомі, той же, я помню, Розанов в свій час, коли він друкувався в Криниці, він казав: Анатоль, ти зрозумієш, що такого в сусвітній літературі навіть немає такої ширості, такого безпощадного такого прориву. Ось. Це було сказано так, от, ну, я скажу, з очей в очі. І той же Некля, я пам'ятаю, тоді вже почав на ніяк убачить во мне некий, о, ти що ж думаєш, ти 13 років написав, так ти вже король, пуп землі, в сенсі, мені і в думках не було, якби ганоритися. Але от інші так оцінювали. А той же Федоренко каже: я нічого, Андрій Федоренко, до речі, живе так само на Лобанка, наш прозаїк, славутий, відомий. Він каже: що ти в тих 13 днях нічого не зрозумів. Я тебе просто не розумію. Ось. Кожному своєму. Я так, ну, напевно, хто читав Євангеліє, так само відається, що не всі євангельські тексти сприймають. І ось таки, я в свій час, в 83-му році, я їх цілком просто проглинув, то Євангеліє, від початку до кінця. Що це слово Бог писали з маленької літери. Це був 84-й рік, одразу ще до Чорнобиля за 2 роки. Ну, не життя ж підвело мене до Євангелія, його ні в бібліотеках не було, ніде. Але я пам'ятаю, так от обставини затісно, я почав шукати відказ на ці вічні питання. І мене, можна сказати, Толстой підштовхнув до цього, у його многих романах, де цитата. Там Святое Євангеліє, там цитата, де там Біблія. Що за Святое Євангеліє, що за Біблія? У нас там церква була, Вьоска-Легомель, Столинський район. Я там був загадчиком ферми, від фельдшера працював. Ну і кохання було, що це в один момент було. Я, шукаючи відказу на це вічне питання, і про Толстого, думаю, що за Євангеліє? Ну, гос нас поп там, зайшов до цього рижобородого папа. До речі, в цих тараканах там так само є момент описання, які штрихи головного героя, взяті якби автобіографічні. І заходить до того папа, рижий такий поп, а є така книжка у вас, Євангеліє. Есть. А воно что? Я хотел почитать. Выносит, помните, такие книжечки, выносите и так говорят: надо со страхом Божиим читать. Я эту книжку вывозу, будь некий поп, меня неграмотный учись. Наши, как в школе учишься, попы, это темное, это религия, опиум для народа и так далее. Взял эту книжку и за 2-3 ночи я цалком проглянул. И некие там вот уже нечто заворушилось в этой души. Я до чого я розказую, що інший раз от євангельські тексти, які там записані апостолами, які со слов Ісуса Христа записувалися, і то чоловіку, коли він, то каже, може, опантаний темними силами, він не може їх прочитати, вони його відштовховують, його душу, він ткнеться, кидає цю книжку. Ось, так що кожному своє і свій час. Ні злата, ні сребра, ні інших поборов, тільки славу звонов Софійського собора. Тільки душу до тіла землі прихилив уся славу, каб стала земля тяжарною синової слави. Тільки славу звонов і забрав уся славу, а звони – це голос храма, а звони – це віра основа, а звони – це з Богом розмова. А звони – гэта мова. Языкі яны маюць таксама, і звонамі гамоняць храмы. Так адпомсціў унук Рагнеды за великую крыўду роду. Без языкімі пакінуў ён хамаў. Бо ўсю славу звоноў забраў уся славу, каб узнёсся і тут сабор сямі глав. А далей жыццё было, шмат вады, шмат часоў вадой сплыло. Чарадзеяў усё круціць, уся слава чарадзея, круціць нас, даж Бога ўнукі, новы час. Але ёсць аснова, мова, ёсць зямля, якою круціцца ўвесь свет, ёсць урэшце рэшт зямная вось. Няхай пройдзе 1000 гадоў, і паўторыцца ўсё зноў. Мір
уладзе, миру, мир. Владимир I, Краснослов'я, ну і так далі. І прадапошні радок, дзе аўтар як бы звяртаецца да будучых пакаленняў і ў той же час звяртаецца да сваіх сыноў. Што ж, сынкі, глядзець, якая сіла нам тут род нябесны ўваскрасіла, раскруціла і прасторы, і часы, і чакае, пакуль выйдзе сын. Выйдзе, не, але нам сёння трэба бараніць сваю зямлю, бо даўно з гразёй змяшалі неба. Раскруці, сынок, сваю юлу, хай лятаюць гарады і весі, хай барэй высвіствае ў вушах. Узлятай, сынок, да паднябесся, у цябе крылатая душа. Падыміся над зямлёю грозна, не зважай на стогны і на слёзы. Цвёрдым, нібы кремень, будь, помні, не бывае вельмі позна на свой шлях ступіць і быць. Помні, што дзяды табе праклалі путь. Чужакам і набрыдзе усялякай пакажы двухмоўны сэнс дваякі. Нібы джала, мудрыя змяі. Так скажы. Нібы жала мудрые змеи, у вас работа до 7-го пота, у нас работа, ды нам знайома і праца, а праца править работой. У вас Иоанн называется Грозным, для нас он москаль жахливый, для нас час, для вас час занадто поздно, для нас час яшчэ не змаглі мы. Ведай, што юла ваўчок по-беларуску, і юла радзімая зямля. Хоць цяпер ты не юлі, братання рускі, пакажыць ёсць белая сцязя. Так скажы, на біту з качубеем пераясветні шчыт узяў, а кнігу так і ты сусветнай чары дзеяў. Возьмеш, сыне, книгу про Немиру. И не бойся, будешь шчаснай доля. Ёсць зямля, якая зберажэ, як сказал аднойчы дядька Толя на Белой Руси. Як сказал аднойчы дядька Толя, что Иисус Христос на Белой Руси Бог живе. Ты маленькі ще гуляй, вось ваўчок возьми, Андрейку перадай, няхай крутится зеленая земля, няхай радуется соненька сям'я. А ты ведаешь по-руску все ж таки юла. Наша кроў не водится, мы ведаем, як бараніцца, і з якою напіцца крыніцы моўнай. Есть у меня такая песня, которая называется «Битва любови». До речи, назву этой песни дал мой старейший сын. Я тогда был зовсім маленький, але перед тем, як її співати, я кришку розкажу про отмову невеличку. У свой час, коли я був юнаком, учився в технікумі, і співали ми різні пісні. Ну, може, там, коли 300 пісень я ведав, різних дворових, авторських, народних. И спевали песню, называлась «Катакомбы». Там что текут года, там что-то катакомбы и так далее. Вот. И когда пошел в войско, эту песню спеваю я. И тут мне раптом, откуда эта песня, я не ведал, откуда там пинскую ведаю. Спевали, да спевали, подобается слово, подобается мотив. И раптом мне уже в войску, откуда ты, хлопче, эту песню ведаешь? Ну, не знаю, показали хлопцы, я спеваю. А ты хоть ведаешь, что это за песня? Нет. Это вроде гимн американских солдат, які воевали во Вьетнаме. Мне тут дивно самому было. И мне песня не подобалась, уже, когда я приехал, уже, когда я скончил уже литературный, когда почал писать и спевать сам. И вспомнилась эта мелодия, написал эти словы. Вони у дорогим моїм зборнику є. Пісня називається «Битва любові». Доречі, назву этой песни дав мой старейший сын. И он написал, что это битва любови. Песня называется «Битва любови». И вспомнилась эта мелодия, написал эти словы.
І я сину показав старішому, що маленький був, як Миколка назвати цю пісню? «Битва любові». Так назва і приклеїлася. До речі, мой сын старейший, когда был маленький, у меня там есть целые такие нотатки философские про Миколку. И вот он любил, когда ему задают питание. Ему задаешь питание, и он начинает отказывать. И в этих отказах бачится некая такая мудрость, не просто так, напевно, в Євангелії записано, що устами младенця глаголить істина. Але он перерос гэта некоторое, все його пройшло. Але вот назва в этой песне засылась «Битва любові». Мелодия народная, словы мои. Тякуть годы, натужно крутится земля, тякуть годы. Панове, нечто я сегодня быкаюсь, весь час, может, потому что жутко сидите. Тякуть годы. Ничего, у нас такая камерная встреча. Тякуть годы, ж так, Вероника, починается. Битва любові починается, не помните? О, вспомнил. То, что я забыли со словом. Тякуть годы, натужно крутится земля, а мы завжди тянетах подлості і зла, тякуть годи. Земля стомилася чекать, і можуть продки жорстко покарать. Ей, ліцвіни, почуйте клич сивих веков, нас род голубів, а ми забили шлях домов, даже Бога внуки. Чиє ж на сьогодні вироби, гей, ліцвіни, що ж тепер робить? Земля кричить, кричать старые курганы, наш дух молчить. Сняли у лапах сатаны, а мы ж батьки. И нашим детям треба жить под вечным солнцем, огненно любить. Эй, славяне, с порог на битву клича нас, Ярила встане, пробил уже надзорный час, Дарун гримами, снято способить на войне. Хай, славяне, быть нам або не. Хай 100 веков над головою прошумить, успыхне знов у огнища вечный знич, пора домов. Где в нашем Иры дяды несут планету в вечность сквозь годы. Эй, земляне, давно чекаем млечный шлях, земелька мати, про стольки город перейшла, даже Бога внуки. Чиє ж на сьогодні вироби, гей, земляне, час прийшов любить. Я трапив впершыню у беларускае моўнае літаратурнае асяроддзе. У 89 годзе быў фестываль маладой літаратуры Віслачы. І
Тоді я вперше окунувся. Я думав, що ну, це... Отпустите меня, куропаты, наводскую у голове. До детей, до жени, до хаты, як там батьківщина живе, як там сад мой, обрыдли сосны, а вот камень не улежить ниц. Я вернуся, таки уже лёс мой, плакать жиром с пустых вочниц. Отпустите меня до хаты, як же так пропуститься убу? Я ж до смертухны был оратым и прошуся не на гульбу. Я в залог вам покину кулю и додому у журавы. Зайду в двор, обниму матулю, поцелую небы живы. Зайду в двор, обниму матулю и заплачу небы живы. Отпустите меня, куропаты, наводскую у голове. До детей, до жени, до хаты, як там батьківщина живе. Обветренной земли тень овес и синий и высокий, тени, коли люди не были. Там живет одиная далеко, севером там блакитны за облаки, там анёлы с белыми крылами, там мне коханая далеко. Сумными чакає вечорами. Завтра я ці буду поміж вас, мне пакуль што гэта невядома, паасобку кожна ў свой час, а са мной чым пазаву дадому. Покину грешную землю, у вандроўе доўгае пушуся, над полями птушкой полячу, и над пушчамі гадзінай Беларусі. На краю обветренной земли высокий, тени, коли люди не были. Там живет одиная далеко, так коханой на колени я припаду стомленою душою, и я, скажи, ты без меня жила. Як нам добра, Любочка, с тобою, як, скажи, ти без мене жила, як нам добра, Любочка, з тобою.